Негода в Україні. 81 населений пункт на Закарпатті вранці був без струму. По обіді завдяки ремонтникам стало наполовину менше. До вечора, за інформацією Закарпаття обленерго, мають поновити майже всі лінії. У кількох районах області вітер валив дерева, у Виноградові пошкодив покрівлю школи, а в селі Полянська Гута – шкільної котельні. На Закарпатті є небезпека сходження лавин. Рятувальникам головно на перевалах довелося витягати з кюветів автівки. Давали допомогу, витягували з кюветів як в Ужгородському районі, так і на перевалах Воловеччини. Ну, здебільшого це, звісно, Воловецький район, Габранські, Латерські перевали. Там у нас є найбільша частина з'їхавших кювет або не змігших здолати склизькі ділянки доріг транспортних засобів. У Дніпро через снігопад не пускають ваговози, і з міста не ходять автобуси в бік Запоріжжя, Нікополя, Марганця і Кривого Рогу, сповістила диспетчерська служба автовокзалу. У самому ж обласному центрі громадський транспорт курсував, працювала снігоприбиральна техніка. Без пригод не обійшлося. Зокрема, на проспекті Героїв на слизькій дорозі в аварію потрапило одразу 4 автівки. Як повідомив Укргідрометеоцентр, завтра в Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Одеській і Миколаївській областях сильний сніг і замети. Мокрий сніг із дощем, ожили, синоптики прогнозують на Запоріжжі, Херсонщині і Донеччині. На півдні та сході країни буде шпаркий вітер 15-20 метрів за секунду.